Косметика, що рятує планету. Новий бренд заснувала черкащанка Юлія Марченко. Виграла грант на розвиток власної справи і почала виробництво. Як багатодітна мама у розпал війни здійснила свою мрію? Репортаж Ірини Васюри. Ця кропива згодом перетвориться на твердий шампунь. Кропиву ми теж збираємо самі в екологічних районах Черкащини. Це невелике виробництво розпочалося із турботи про себе і дітей. У Юлі їх троє. Було важливо, чим я їх купаю, мажу. І в нас були і діатези, і всяке різне. Тому почалося з того, що почала цікавитися, з чого це зроблено, як це зроблено. Тоді жінка і почала варити мило, а після навчання – і виготовляти екокосметику. Спершу тестувала її на друзях та рідних, а торік наважилася організувати виробництво. Коли люди потрапляють в такі якісь екстремальні, важкі умови, в них активізується інстинкт виживання і якось швидше ти думаєш або не думаєш і просто робиш те, що маєш робити. Юлія виграла грант на розвиток власної справи у «Дія Бізнес», а також ще в одній міжнародній організації. Купила обладнання та орендувала приміщення. Ми намагаємося в будь-який продукт додати якусь українську таку краплиночку. Наприклад, от крем «Сатін» з активами зернових, тут олія пшениці і екстракт вівса. Головна ідея – це турбота про себе і планету. Є заготовочки вже, а це як прес, щоб придати йому форму. Подруга Юлії теж працює на виробництво. Тетяна – косметологиня та має медичну освіту. Каже, нині екокосметика на піку популярності. Я думаю, що зараз більше люди відповідальні стали до цього відноситься, до пластику, відходів оцих. Та навіть от шампунів стільки бутилок викидує. А так вона просто йде в картоночки, що в школу здали на макулатуру і чудово. У справі допомагає і середній син. Максим кілька разів на тиждень складає коробки для замовлень. Мама займається тим, що їй подобається. Якщо вона працює сама на себе, то вона може сама сказати, чи їй робити це, чи не робити. Юлія мріє про розширення справи і про те, щоб українська екокосметика ставала популярною за межами країни. А тим, хто не наважується втілити свої мрії, має пораду. Зараз або ніколи. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.